Верховна Рада України ухвалила у другому читанні законопроєкт під номером 5600. Він передбачає внесення змін у податковий кодекс. Зокрема, йдеться про збільшення ставок акцизів та податків до державного бюджету. Крім того, документ запроваджує мінімальне податкове зобов'язання на земельну ділянку. Нагадаю, законопроєкт називали антиолігархічним через те, що він посилює податкове навантаження і надобуток руди, що невигідно власникам видобувних компаній. Рішення підтримали 255 народних депутатів. Серед них представники «Слуги народу», «За майбутнє», «Довіра», а також 6 позафракційних депутатів. Необхідними техніко-юридичними правками. Реєстраційний номер проекту 5600. Готові голосувати? Прошу голосувати. За 255 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Законопроєкт номер 5600 має набрати чинності 1 січня наступного року, якщо його підпише президент.